підтримують прокуратуру, немає реальної судової реформи, немає реальної прокурорської реформи. Вся та стара мафія суддівська, прокурорська, вся ця банда, яка десятки років грабила українців, порушуючи кримінальні справи на замовлення, закриваючи кримінальні справи на замовлення, вся ця банда прокурорсько-суддівська продовжує знущатися над українцями. Луценко прийшов туди, багато говорив, у підсумку гора родила миш. Нічого не зроблено, органи прокуратури не реформовані, прокурорські морди, переважно є там і нормальні люди, я хочу сказати зразу, але більшість корупціонери і продажні шкури, які виконують політичні замовлення і зловживають повноваження прокуратури. Тому оцінку Луценку даю не я, оцінку Луценку дав український народ, який не довіряє прокуратурі 1% рейтинг. Тому я вважаю, що Луценка треба відправляти відставку, тому фракція Радикальної партії підписалася під вимоги відставки генерального прокурора Луценка. Наша фракція не голосувала за обрання Луценка прокурором. Ми не голосували за зміни до закону, які дали можливість неуку без відповідної освіти стати на посаду генпрокурора. Ми не голосували за зміни до кримінально-процесуального кодексу, які обмежують права підозрюваних громадян і розширюють права прокуратури. Все це дорога до диктатури, до узурпації, до зловживань, до використання правоохоронних органів у політичній боротьбі, у віджиманні бізнесу і так далі. І сьогоднішня заява прес-секретаря генпрокурора про те, що вони вже не подають подання на мого колегу Лозового, бо, мовляв, треба допрацювати, показує непрофесіоналізм і нездатність обіймати цю посаду Луценка, тому що в п'ятницю він каже, що подає подання, у середу, у вівторок він каже, що вже не подає. Все це справжня людина, нормальна, професійна, компетентна, ніколи б так не зробила. Тому що ці заяви використовуються просто для зведення політичних рахунків, для дискредитації нашої команди. Коли немає підстав для того, щоб звинувачувати мою команду, для чого ти робиш ці заяви? Для чого ти зловживаєш своїми повноваженнями? Є підстави, вносять, притягуйте до відповідальності. Немає підстав. Ти не маєш права робити політичні заяви, ти не маєш права використовувати повноваження генерального прокурора для зведення політичних рахунків, для дискредитації політичної сили Радикальної партії, яка є в опозиції до влади. Це зловживання, це кримінальна відповідальність за це. У п'ятницю Луценко каже, подасть подання на мого колегу Лозового. Сьогодні вже каже, він не подасть, він відправив до антикорупційної прокуратури для додаткового розслідування. Так справа в тому, що антикорупційна прокуратура і не зверталась до Луценка ні з якими пропозиціями. Я говорив з головою Національного антикорупційного бюро. Вони ніяких подань не робили, ніяких розслідувань не проводили. І це показує, що коли генеральний прокурор Луценко робив заяви проти Лозового, а вважайте фактично проти мене, він ставив одну мету – дискредитувати нашу команду. Типа Радикальна партія – це якісь там корупціонери і так далі. Луценко не бачить корупції в нафтогазовому секторі. Луценко не бачить корупції в діях Бойка, Льовочкіна, Фірташа. Луценко не бачить корупції – 200 мільярдів гривень крали в Приватбанку. Луценко робить пусті, необґрунтовані, некомпетентні, непрофесійні заяви, які переслідують одну мету, щоб нас дискредитувати. Сьогодні він тишком-нишком каже, ми відправили назад на доопрацювання. Забув одне тільки сказати. Вибачиться. Вибачиться за неправдиві заяви, за поспішні заяви, за необґрунтовані заяви. Яке буде ставлення до слів генпрокурора, коли ти не відповідаєш за свої слова? Коли ти ведеш себе несерйозно, несолідно і безвідповідально. Ти вчора кажеш, я внесу, завтра ти кажеш, я не внесу, післязавтра ти знову скажеш щось. Хто тобі довірятиме? Коли в тебе 7 п'ятниць на тиждень, коли ти не відповідаєш за свої слова, коли ти не зважуєш свої слова. Генеральний прокурор України, і я вчора про це президенту сказав, коли з ним зустрічався, генеральний прокурор України – це дуже відповідальна посада. І особа, котра обіймає посаду генерального прокурора, особа, котра підписує підозри, особа, котра відправляє в тюрму людей, особа, котра ламає долі людей, вона повинна тисячу раз зважити перед тим, як щось заявити, перед тим, як щось зробити. Я кажу, 7 раз відмірю, раз відріж. Так от, генеральний прокурор повинен 100 раз відміряти і один раз відрізати. І коли ти в когось звинувачуєш у вчиненні злочину, ти повинен бути абсолютно впевнений у своїх звинуваченнях. Тому що це доля людини. Незалежно, чи це народний депутат Лозовий, чи це колгоспник, чи це робітник, чи будь-хто. Це доля людини.
Ти не можеш людині перекреслювати її долю, ти не можеш ламати життя тільки тому, що тобі щось вбрело в голову, і ти не з цієї ноги встав. Це репутація, врешті, ділова, як і в випадку із командою Радикальної партії. Тому я вважаю, що подібна поведінка генерального прокурора Луценка – це верх непрофесіоналізму, верх безвідповідальності, верх цинізму і просто неусвідомлення важливості того, що він має робити. Тому оцінка наша незадовільна. Я вважаю, що влада просто знущається над українцями, коли вони роблять отакі цирки. Розумієте? Коли Луценко, будучи міністром внутрішніх справ, п'яний, мордою лежав в франкфуртському аеропорту, хтось би, може, позлорадствував все, а мені було прикро. Ця новина ранила мене в саме серце. Тому що п'яний, мордою в аеропорту франкфуртському лежав міністр моєї рідної країни. Не Луценко, а моєї країни. І коли міністр моєї країни, п'яного, в наручниках кладуть мордою в аеропорту, це вважайте, як мене кладуть, як кожного українця кладуть. Тому що це репутація України, це ім'я України, це престиж України. Коли генеральний прокурор Луценко робить заяви, які дискредитують роботу прокуратури, дискредитують Україну, це мені як глибоко в серце рана. Тому що це принижує мою рідну країну. І я хочу, щоб всі особи, і президент, і прем'єр, і прокурор, і всі інші, щоб вони не принижували мою країну. Щоб вони не використовували ті повноваження, які їм дав український народ. Щоб вони не використовували ці повноваження у власних цілях. Щоб вони не використовували ці повноваження для зведення рахунків своїми опонентами. Для задоволення якихось своїх дрібних, сіюмінутних амбіцій. Люди кров'ю платять за те, щоб ви сиділи на посадах. І ви повинні усвідомлювати всю серйозність і свою відповідальність. На жаль, шулери, дрібнота, шлепери такі підзаборні, повилазили і сьогодні строять із себе, не усвідомлюючи наслідків того, що вони роблять і що вони заявляють. Тому я закликаю їх до відповідальності. До відповідальності перед українцями, завдяки яким вони сьогодні обіймають ті посади. Тимчасово, наголошую. І за все прийдеться колись відповідати.